Всім привіт! Хочу вам показати дуже практичний зимовий напівкомбінезон для дитини від бренду Maracas. Зверху у нас іде вологостійкий, а також вітронепродувний матеріал, прорізні кишеньки. Маємо світловідбиваючі елементи, ніжки у нас ідуть з ось такими гумками і додатково штрибками для кращої фіксації. Ось так виглядає ззаду, протягнута гумка. По всьому поясу бретельки регулюючі, ось так вони виглядають. Маємо замочок і кнопочку спереду. Поліестерова підкладочка всередині і маємо наповнювач. Тому вони достатньо теплесенькі і практичні. Класно підходять для зимових прогулянок. Придбати їх можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.